На території Луганської області з 16 лютого по 26 лютого 2021 року було організовано та проведено на території обслуговування комплекс практичних заходів «П'яний водій-злочинець», які спрямовані на попередження фактів керування транспортними засобами водіями, які знаходяться в стані алкогольного, наркотичного або іншого сп'яніння, а також під впливом лікарських препаратів, які можуть знижувати увагу та швидкість і реакцію. Закликаємо всіх водіїв ні в якому випадку не сідати за кермо в стані будь-якого сп'яніння. У разі встановлення такого факту особа буде притягнута до адміністративної відповідальності. Просимо всіх небайдужих громадян у разі встановлення таких фактів одразу телефонувати на спецлінію 102.